питання дуже коротке, з огляду на ситуацію, яка зараз у нас на кордоні. Чи говорили ви вчора з паном Остіном з приводу членства України, можливо, в НАТО? Можливо, якимось чином прискориться цей момент? Відповідь короткою, напевно, не буде. Прийняття рішення про вступ України в НАТО може бути тільки при консенсусі країн Альянсу, і це буде політичне рішення. So the question was, yesterday had the possibility to discuss the situation in Ukraine, and have you touched the issue of membership of Ukraine in NATO and how to speed up the process? The answer cannot be short because the decision of Ukraine's membership is the political decision to be made in by consensus of all member nations. Тому на сьогоднішній день прийняття такого політичного рішення на порядку денному не стоїть. And currently they do not have on their agenda to make such a decision. Але це не означає, що ми маємо забувати про приписи Конституції України. But it doesn't mean that we should forget the provisions of our constitution. Що нашою метою є і завданням вступ якраз в НАТО. That our aim and task is NATO membership. І не тільки заради безпекової складової. And not only for security reasons. НАТО це не є військовий союз. NATO is not Це питання розвитку демократії, економіки і гуманітарних питань. It includes also the issues of development of democracy, economy and other issues. Тому наша задача робити свої реформи, робити свої домашні завдання, щоб бути готовими де-факто вже до вступу в НАТО. А політичне рішення рано чи пізно буде прийнято.